Вітаю глядачів на першому діловому в ефірі «Бізнес-діалог». Сьогодні ми будемо говорити про останні показники врожаю сільськогосподарських культур. Також поговоримо про цьогорічні експортні можливості сільськогосподарських культур і порівняємо ці показники із минулорічними, а також про інше. Отже, сьогодні наш гість – це Олександр Голіздра, фінансовий аналітик. Пане Олександре, вітаю вас в нашій програмі. Вітаю. Зокрема, почнемо з останніх показників, що вже аграрії намолотили 45 мільйонів тонн зернових. Урожайність експерти оцінюють на рівні 43,8 центнерів з гектару. Скажіть, будь ласка, чи можна дійсно наразі ці показники назвати рекордними? І цю врожайність також? Якщо ми і порівняємо зараз минулорічними. Що стосується врожайності, то її можна назвати рекордною. Останній раз рекордною називалася врожайність. У 2016 році вона була на рівні 42 центнерів з гектара по пшениці. Її вважали рекордною за всі роки незалежності. Сьогодні маємо майже 44 центнери з гектару. Тобто маємо всі підстави говорити про рекорд. А сам врожай? Сам врожай за обсягами, якщо не порівнювати засушливий з засушливим там... Двадцятим роком, да, якщо з минулим роком не порівнювати, а порівнювати там з останнім більш-менш вдалим 19-м роком, то за прогнозами, бо ще не зібрана кукуруза, ще не скрізь зібрана там пшениця не до кінця, да, але загалом вже зібрана, то ми теж маємо говорити про рекордний на рівні від 72 до 81. Різні експерти дають різні прогнози, мільйонів тонн зерна. А яким цим було? До речі, дійсно, я теж читала, що різні профільні асоціації, які займаються цими підрахунками, вони дійсно дають різні цифри. Чому більше вірити треба? Яким саме цифрам? От в цьому разі? В Міністерстві економіки свого часу, і зараз, мабуть, є так зване, якщо стосується ВВП, да? Там, та інших макропоказників, є консенсус-прогноз. Тобто треба середньозважений брати. І ну, я ось там дивився, середньозважений показник – це десь порядку 75-76 мільйонів тонн. В принципі, 2019-го було трохи більше 75 мільйонів тонн. В принципі, ми, виходить, що вийдемо на ті ж самі показники, так? Є якісь шанси невеликі, що ми поб'ємо рекорд все ж таки 2019? Буде однозначно. Більше буде однозначно? Трохи більше, так. Да. Угу. Все ж залежить теж, як рахують. Є, припустимо, проблема... тіньового, да, тіньового експорту, тіньового виробництва, коли у маленьких фермерів недоброчесні, підкреслю, не кажу, що всі трейдери, але є певна категорія там трейдерів, особливо це місцеві трейдери на закордоні, коли, що називається, йде мимо каси, да, як то кажуть. Який це відсок? Наскільки це дійсно глобальна проблема? Це проблема, але її там пан Гетьманцев казав, що це там недоотримуємо 2 мільярди доларів. Я б не прибільшував цю проблему, але вона є, її теж треба рахувати ось при підрахунку врожаю. Зрозуміло. Давайте тепер трохи поглянемо на те, в яких саме регіонах яка врожайність, скільки вже намолочено. Зокрема, розглянемо такі. Отже, це інформація Мінагро. За врожайністю найкращою є Хмельниччина із показником 60,3 центнера з гектари. Із намолоту зерна лідери – це Одещина. Намолотили більше 4 мільйонів тонн зерна по 3 мільйони. Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Харківська та Херсонські області. Зокрема, не дарма я саме ці області взяла до прикладу, тому що ми пам'ятаємо минулорічну посуху, про яку ми з вами вже почали говорити. От скажіть, будь ласка, цьогорічні показники врожайності також, цьогорічна кількість за обсягами обмолочення тонн, вони якось перекриють оті проблеми, які аграрії на півдні зазнали через посуху, яка була минулого року? Ну, якщо порівнювати... Успіх вони матимуть 2019-го? Якщо порівнювати ті обсяги, скільки цьогоріч буде зібрано більше, і, ніж навіть якийсь там середній показник, да, і балансувати це з тим, скільки до середнього надобрали у минулому році, і я там, і інші експерти рахували, так, це по обсягам це перекриється. Враховуючи, що там ціна досить непогана, вона навіть зараз не космічна, але непогана ціна.
Да, ці збитки там, ну я б не назвав це збитками, це там недополучена прибыль, недоотриманий прибуток. Угу. Це прикривається так. Угу. Тобто цього року дійсно... І в розмовах з агрохолдингами, так вони з оптимізмом дивляться, що ось ті там, те, що надобрали, те буде компенсовано цього року. Угу. Зокрема, от про те, що да, цього року ми, можливо, навіть поб'ємо рекорди 2019 року, от в профільному міністерстві називають основні такі три причини. Це злагоджена робота аграріїв, це, звісно, кліматичні умови, те, що да, цього року вони більш сприятливі, ніж минулорічні. І третє – це державна підтримка. Зокрема, за 7 місяців, я зазначу, 2021 року аграрії отримали на часткову компенсацію вартості вітчизняної сільськогосподарської техніки 565 мільйонів гривень. З програми «Доступні кредити» 5,7,9 понад 26 мільярдів гривень для референсування попередньо отриманих позик на капітальні інвестиції в якості антикризових кредитів на поповнення оборотних коштів під 0%. Отже, такі цифри звітують в уряді. Скажіть, будь ласка, чи дійсно тут необхідно брати до уваги основну, таку одну з основних причин, чому все ж таки ми, ймовірно, отримаємо рекордний врожай, це підтримка держави. Чи суто все в нас вдасться успішно в аграрному секторі з приводу збирання врожаю через погодні умови? Ну, я б хотів розділити це запитання на дві частини, бо ну, неможливо там говорити, що підтримка уряду та кредити, і я підкреслю, за повідомленням там групи банків, да, міжнародних, вони зазначали там про зважували на ефективність та неефективність у цієї підтримки 5,7,9. І вони зазначали, що левова доля, левова частка кредитів пішла якраз у агросектор на підтримку оборотних коштів. Тобто маємо незалежне там джерело, да, яке свідчить про те, що це так. І певну роль це зіграло. Але б я не, тобто заслуга там уряду у цьому є, певна. Банківської системи, перш за все, да? У нас 52% банківської системи належить державі. Але говорити про те, що це видали кредити під 0% там, і у нас врожай з'явився, це було б нефахово і неправильно, бо це перш за все погодні умови. Це погодні, сприятливі погодні умови. Зазначу, що ось ви називали там Одеську область, я б назвав ще Дніпропетровську область, а там, де Черкаську область, там, де зона неустойчивого земледілля, да, де погода дуже багато важить, де бувають або засухи, або дуже сильні дощі. Це і там вже ніякі кредити, ніякі державні ні кредити, підтримки нічого не добрива, ні сучасна техніка, вона не допоможе. І третє, щоб я викормив, у нас, незважаючи, ну, якщо не брати дуже посушливий, він вибивається з лінії да, даних, але кожного року в нас є певна тенденція до зростання за роки незалежності врожаїв. Врожайності чи врожаю? І врожайності, і обсягів врожаю. Це, на чому це ґрунтується? Через це які причини? Це ґрунтується, ми ось казали там про те, що десь хтось скуповує у невеликих фермерів. Але ми бачимо, що за останні там 10-12 років да, з'явилися середні та потужні агрохолдинги. Вони мають можливість брати у лізинг техніку, закуповувати техніку. Це вже сучасна техніка, така ж, яка працює там у Європі, в Америці. Тобто завдяки сучасним технологіям? Техніка і технології, наскільки я спілкуюся з агрохолдингами, вони запроваджують інноваційні технології. Вже комбайнерне їде, для прикладу, просто щоб глядачі розуміли, вже комбайнерне їде як? Він по GPS-у їде, у нього все рівненько. Вже там є певна система там вертикальної обробки ґрунту, чого ще там 7-8 років не було тому. Це сучасні агрохімічні засоби захисту рослин і добрива. Це вже не просто казда, це вже якісь там складні компонентні добрива. Аграрії ростуть і інтелектуально, і досвід отримують, і врожаї збільшуються не тільки за рахунок погодних умов. Угу. Да, погода може вносити ну, великі корективи,
Ну, якщо це засуха, то тут, я ж кажу, вже не допоможе. Ні сучасні технології, ні кредити, нічого. Дуже цікава програма. І зараз під час візиту пан президент Зеленський начебто обговорював у Сполучених Штатах, і там рішення не було прийнято, але говорили про 4 мільярди доларів на відновлення системи зрощення в Україні. Так, да, що вкрай необхідно. Це дуже важливо. Ми можемо потім в майбутньому стикнутися із великою бідою. За часів УСРСР була розгалужена система зрощення, і насамперед її можна відновити. Відновити, бо є ще там якісь канали, є ще джерела води, і система зрощення може привести. Але на це необхідно великі гроші. Великі гроші. Як вважаєте, вдасться нам все ж таки їх залучити, і як скоро? Я думаю, адже погодьтесь, якби в нас вона була і працювала на 100%, вся ця система, то ми б, мабуть, більше із позитивнішими показниками пережили минулорічну посуху. Безперечно, я вважаю, що якщо не на весь обсяг, про який ж там йшлося, про там 3-4 мільярди доларів, але певна частина, я думаю, вдасться. Як скоро? Із яких джерел? Як вважаєте, пане Олександре? Ну, це, по-перше, обіцяли ж допомогти Сполучені Штати з цим. По-друге, ну, є певні, мають певні кошти передбачені у державному бюджеті на допомогу в реалізації цієї програми. І, наскільки я знаю, таке питання зараз у міністерстві опрацьовується, і аграрії теж, ось я спілкувався буквально там нещодавно, кажуть, що вони розробляють проекти. Угу. Ось там один агрохолдинг на Дніпропетровщині, трохи перекламую, якщо можна, каже Аграда. Вони кажуть, у нас 5 тисяч гектарів було при СРСР з цих земель під капельним зрошенням. Угу. Ми плануємо відновити його. Вже зараз пишемо проекти і будемо навіть там до посольства США йти, да, щоб включили в програму, да, ну і, звичайно, співпрацювати з Міністерством аграрної політики. І в них, до речі, був досвід дуже цікавий, але то все залишилося у Криму. І скажіть, будь ласка, якщо дійсно у нас там як колись, будемо сподіватися, все це дійсно запрацює там максимально, то реально от всі ці кліматичні такі зміни, посуху таку, от реально її просто переживати і не переживати за те, що там аграрії будуть втрачати шалені кошти, врожай і все таке інше, супутні проблеми всі ці. Погодою вправляти ще людство не навчилося, але капельне зрощення – плюс диверсифікація культур. Ну, наприклад, замість кукурузи можна вирощувати просо. Да? Воно більш сухостійке, сухостійке, да? І воно у комбікормах для тварин майже замінює по калорійності кукурудзу. А кукурудзу, якщо там немає вологи, її немає. Зрозуміло. Добре, пане Олександре, рухаємося далі. Тепер поговоримо про сам експорт. Знову ж таки, Мінагрополітика інформує про експорт зернових та зернобобових у 2021-2022 маркетинговому роках. Такі дані. Із 1 липня і станом на 10 вересня нинішнього року експорт становить 10 мільйонів 290 тисяч тонн. Це майже на мільйон трохи з лишнім більше за аналогічний період минулого маркетингового року. Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз поглянемо, який взагалі відсоток зерна експортується з країни, з того, от, що ми збираємо. Скільки ми експортуємо у відсотках? Ну, це цифри дуже-дуже гарні, бо збиральна кампанія цього року почалася трохи пізніше, тому що трохи пізніше там були певні роботи в силу там тих же погодних умов. Угу. Тому те, що якщо дата з датою порівнювати, в мене теж там десь такі ж цифри, десь біля 10 мільйонів тонн. З них там 6 мільйонів тонн – це пшениця, 3 мільйони тонн – це ячмінь, жита в нас дуже багато, в рази більше зібрано. І вже почали збирати кукурузу, вже там дуже гарні показники. Що стосується експорту. Експорт – це від 65 до 73, до 70 відсотків від зернових. Підкреслюю, всього збирання, від всього збирання. 70% в нас йде на експорт. Угу. Підкреслюю, це не тільки пшениця, з якої там печуть хліб, це і фуражна пшениця, це і просто пшениця, це і це і ячмінь, це і кукурудза. Угу.
Тобто це всі зернові та зернобобові, да, ну, там, фуражні, да, також. Фуражні також. Тобто це не мова, не йде там виключно про продовольчі сорти пшениці, щоб там не було там інтерпретації. За балансом, ось ми збираємо там 75 мільйонів, ну, середній показник, да, середньозважений прогнозний показник. Десь 56 мільйонів планується на експорт. Це десь цього року. Угу. Да. Це десь відповідає 73%. І по балансу, який рахували при підписанні меморандуму з експортерами, там десь 20 мільйонів тонн теж всіх культур, не тільки пшениці. Пшениці з них потрібно для внутрішнього споживання. Ну, тобто там пшениці треба всього лиш там 8 мільйонів тонн, там 4 мільйони тонн ячменя та десь 7 кукурудзи. Ну, виходить, що в нас залишається, да, достатньо? Тобто залишається, на експорт, і залишається те, що необхідно нам, в нас залишається, воно, я так розумію. От ви, до речі, згадали про меморандум, пане Олександре, скажіть, будь ласка, оцей меморандум, який укладається з 2011 року, щороку, я так розумію, з усіма учасниками цього ринку, зокрема, цього разу також обговорювали, тим паче, враховуючи нинішню коронакризу, да, із супутніми проблемами, із цим. Як взагалі от кожного року збираються, встановлюють якийсь певний ліміт? На чому він засновується? Хто контролює, скільки ми повинні вивезти за кордон, експортувати пшениці? Можете розказати? Меморандум. Чи притримуються цих показників потім агровиробники? В минулому році навіть не досягли тих граничних цифр із-за посухи. Наприклад, там пшениці мали за меморандумом експортувати 17,5 мільйонів тонн, експортували там 16 з чимось мільйонів тонн. Ну, якщо тоді давайте 2019 рік, візьмемо і всі... Я вам зараз прогнозую про сучасний меморандум, який був підписаний там у липні, якщо не помиляюся. Там прогнозна, до речі, цифра стоїть 76 мільйонів тонн, тобто це вже більше, ніж збір врожаю 2019 року, це офіційна позиція уряду. 56, як я і казав, це на експорт, інше на внутрішнє споживання. Що стосується контролю, є механізми постійного спілкування. Уряд бачить через митницю, скільки йде, бачить там, спілкується з аграріями. І за останні роки я, ну, не бачив такого. Тобто, як такого контролю в законі не прописано, бо меморандум – це домовленості, да, там. Ну, вони жодного разу не порушувалися, я не бачив, щоб там не вистачало певної кількості зерна, чи не корми, чи то для муки і хліба. Зрозуміло, з цим проблем немає. Пане Олександре, будемо рухатися швидко, бо в нас вже дуже обмаль часу. До речі, як заявила Владислава Магалецька, голова Держпродспоживслужби, про те, що Україна готова до завоювання нових ринків через покращення, тобто через сприятливість, через сприятливу світову кон'юнктуру. Скажіть, будь ласка, як от обсяги експорту, коли в нас вони починають рости доволі, як вони позначаються на внутрішніх ринках? Тому що, якщо згадати приклад олії соняшникової нещодавно, коли просто шалено взлетіли ціни щодо неї на внутрішньому ринку, тоді, коли наша шалія, яку ми експортували за кордон, вона там в рази дешевше коштувала. От як може це пояснити? Хто взагалі нормально чи це? І хто за цим повинен слідкувати? По-перше, щодо там цін на олію, це теж складний ринковий механізм. Бувають форвардні контракти з якоюсь меншою ціною і хоч не хоч їх треба виконувати. Тому якщо закордонні торгівельні мережі або великі там переробники, бо олія у нас транспортується за кордон не в пляшках, які ми бачимо на полицях у нас, а наливом транспортується. Вже там або велика торгівельна мережа, або якийсь посередник, він фасує її у пляшки. Завдячуючи форвардним контрактам, що наперед, тому там вона може бути трохи дешевшою. А чому у нас тут шалено так починають злітати ціни вгору і прогнозували, що восени, в принципі, да, вже осінь почалася, що ціни будуть навіть 100 гривень за пляшку і вище рости? 100 гривень не знаю, але ціна падати точно не буде, бо чому за прогнозами, можна завершу, за прогнозами
Зараз, якщо в минулому сезоні соняшник по тонну стоїв, коштував десь на початку збирання $400 тонна, то зараз він коштує $600 тонна, або за прогнозами того ж Мінсільхозпроду США в Америці буде не дуже високий урожай, і в Російській Федерації. Це суттєво вплине на обсяги пропозиції. Україна номер один з експортера соняшникової олії. Чому ціни не падають? Ну, тут треба якісь певні, певний створювати резерв. Державі треба впливати на ціноутворення, але ні в коєму разі не адміністративним шляхом. А це та ситуація, де держава вже повинна вплинути? Але не, підкреслю, не адміністративними методами. Є держрезерв, він може закуповувати зараз соняшник, переробляти на олію і регулювати ціни на внутрішньому ринку продажами. Ну, як з доларами. А він це робить зараз? І як ефективно? Я не бачив таких інтервенцій останніми роками, але це, мабуть, треба робити. Угу. Як з доларом вже роблять Нацбанк, да, коли він бачить пропозицію. Це аналогія пряма. Угу. Вийшов резерв, виставив партію, ціни трохи знизились. Зрозуміло. Угу, пане Олександре, останнє запитання. Секретар Ради національної безпеки та оборони пан Олексій Данілов заявляв, що в аграрній сфері є щонайменше 2-3 олігархи, які побудували от свою систему, скажімо так, завдяки штучному блокуванню вільного ринку сільськогосподарських земель. А чи можете ви нам, як говориться, пролейте світ? А хто ці олігархи, які от побудували на штучному блокуванні вільного ринку землі? Ну, наскільки всі знають історію вопроса, да, о том, что землю в Украине пытались сделать товаром на 30 лет независимости все 25. Uh-huh. И речь, на мой взгляд, идет прежде всего о политических лобби, которые делают это даже не в угоду себе, а в угоду электоральной поддержки. И сельхозпроизводители, будь это там агрохолдинги или там среднее хозяйство, ну, на мой взгляд, они совершенно ни при чем. Так, агрохолдинги там не колись напередодні відкриття ринку землі я спілкувався з багатьма, багато з них заявляли про те, що вони, ну, вони не проти, вони за. Для них це теж гарно, що земля товар, це застава і так далі. Але якихось потуг купити якомога більше землі не один агрохолдинг не виявляв. І, можливо, просто говорили, що не виявляли, а насправді... Ні. А за які гроші? Кредитний ресурс тут коштує значно вище, ніж на Заході. І... Ну, а що, немає можливості брати кредити на Заході? Таке ж в нас також є. Вони вкладають, щоб агрохолдинг виживав, він спокійно буде собі орендувати землю, як орендував. Угу. Там, де підкапельне зрошення, він його викупить, да. Бо це інвестиція в землю, він буде стати... А так йому вигідніше працювати зараз, бо агрохолдингу треба гроші на там паливо, на сучасні там технології обробки ґрунту, на техніку, на засоби захисту рослин і так далі. І для мене, ну, звучить, я не знаю, чим там, якою інформацією користувався поважний там пан секретар СНБО. В мене такої інформації немає, що якісь агрохолдинги щось лобіювали. Угу. Зрозуміло, пане. І голосування там в Верховній Раді, якщо поіменки взяти і проаналізувати, воно теж підкреслить, що вони вітали це і вони були за. Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дуже вам дякую за ваші відповіді. В принципі, як воно буде, то ми пізніше і побачимо. Я нагадаю, що сьогодні наш гість – це Олександр Голіздра, фінансовий аналітик. Отже, на цьому поки що все, але не перемикайте, залишайтеся і надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.